Будуть як цукерки. У Кам'янському триває капітальний ремонт колегіуму номер 16 та 11 гімназії. Все за грантові кошти Європейського інвестиційного банку. Проєкти реалізують за надзвичайною кредитною програмою. 80% коштів надають європейці, 20% сплачує міський бюджет. Як проходить оновлення навчальних закладів, бачили журналісти відкритого. Ця двоповерхова будівля незабаром стане початковою школою для 11-ї гімназії Кам'янського. Тут навчатиметься 270 учнів. Це розвантажить основний корпус, каже директорка. Капремонт у розпалі. Тут зробили вхід, зміцнили фундамент, замінили покрівлю. Зараз ремонтники встановлюють металопластикові вікна, міняють комунікації та утеплюють фасад. Це додаткова будівля, яка була передана нам міською владою для реконструкції, тому що у нас зараз на даний момент школа переповнена і ми сюди плануємо вивести початкову школу і зробити декілька груп дошкільного відділення. Коли школярі пішли на канікули, стартувала активна фаза ремонтних робіт і в колегіумі номер 16, де навчаються старшокласники. Корпус чекає масштабна реконструкція. Нині будівельники вивозять меблі, у класних кімнатах та коридорах демонтують старі підлогу, вікна та двері. Ми зараз повністю освобождаємо здання і приступаємо в першу чергу, до обновлення кровлі. 100% і утепленню наружного фасаду. Також заміна окон, само собою, на нове енергозберігаюче. Оновлення буде тривалим, але наука після канікул продовжиться, переконують у навчальному закладі. Діти будуть навчатися у нас в молодшому корпусі, а також нам приміщення виділяє будинок дитячої творчості, для того, щоб ми могли проводити навчальний процес. З вересня зайдемо в оновлену будівлю і розпочнемо навчальний процес уже з новими силами і в новій школі. Обидва навчальні заклади Кам'янського реконструюють за грант Європейського інвестиційного банку. Проєкт передбачає зовнішнє оновлення будівель, ремонт усіх внутрішніх приміщень та закупівлю меблів. На території 16 школ буде ще достройка дополнительних приміщень актового залу. Також будуть построєні сучасні міні-стадіони, дитячі і спортивні площадки. Європейський інвестиційний банк виділяє 80% средств, це гранти, немає необхідності повертати, і 20% виділяє город. Усі ремонтні роботи планують завершити до 1 вересня. Альона Вітрова, В'ячеслав Куліш, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».